Видресирувати охоронця. 45 собак і їх господарів з усіх регіонів України показали свої вміння на чемпіонаті в Київській області. Навичкам собак вчать господарі під керівництвом досвідченого тренера. Тварини повинні охороняти територію житлового будинку або квартири, розрізняти агресивно налаштованих людей в натовпі і не боятися звуку пострілів. Також вміти знешкоджувати нападників з холодною зброєю.